Второе місце получає сибірський. Киянин «Космос» у Кривому Розі вперше. І в перший же день виставки бере друге місце у ринзі дорослих котів. Красень спокійно реагує на захоплені відгуки гостей, як і годиться представнику рідкісної породи. Порода дуже дружелюбна, вона дуже любить спати з нами, от, гуляє, там, відзивається на ім'я, служить команди. Якщо говорю, не можна, останавливається. Приносить м'ячик, навіть як собачоночка. Перша за півтора року відкрита виставка котів зібрала близько сотні учасників з різних міст України та навіть з Болгарії. 22 породи, рідкі породи, регдоли, сибірські, невські маскарадні, не часто зустрічеш на виставках. Один і єдиний драгоцінний перс, це дуже рідко, да. Достатнє кількість екзотів. А ще популярні британці, шотландці та мейн-куни. Останні традиційно збирають натовпи біля своїх місць. До речі, саме представників цієї породи найбільше на виставці. І коти лежать на верху палаток. Це тільки мейн-куни, більше ніхто не лежить. Тобто це уверені, самодостаточні животні. Привертають увагу й не менш популярні сфінкси, абісинці та бенгали. І трохи довше відвідувачі затримуються біля рідкісних для Кривого Рогу бурманських котів. Из очень редких пород сегодня увидела бурму. Пощупала в этот раз шерсть, очень-очень приятная на ощупь, необычная, ни с чем не сравнимые коты. То есть вот их нужно только тактильно ощутить, и только тогда вы поймете разницу между шерстью. Відчути різницю бажаючих чимало. Погладити, потримати на руках, сфотографувати чи просто подивитися, придивитися. Посткарантинний старт виставкового життя котів відбувся. Альона Ільченко, Максим Пономарьов. Цей день.